У Путіна, власне, зараз інші союзники. НАТО – це стратегічний суперник і ворог для Путіна, і Сполучені Штати так само. Але є у нього ті країни і ті режими, з якими Москва досі спілкується, співпрацює, які не цураються Кремля. І от серед них, звичайно, що виділяється своєю такою ексцентричністю, одіозністю Північна Корея або КНДР, Корейська Народно-Демократична так звана республіка. Путіна там сьогодні чекають як дорогого гостя. От ми бачимо, як вулиці Пхеньяна вже прикрасили, з дозволу сказати, такими банерами з зображенням бункерного карлика і цими триколорами російськими. От порожні, абсолютно апокаліптично, утопійно, антиутопійно порожні вулиці Пхеньяна виглядають сьогодні ось так. Страшне видовище, абсолютно пустельні якісь вулиці, вичищені від людей. І ось вже в аеропорту якісь співробітники північно-корейського уряду і спецслужб чекають там на Путіна, вивісили прапори Росії і Північної Кореї. Ну, все це, звичайно, моторошно виглядає. Нагадує, власне, про те, що і Україна колись в подібному просторі жила Радянського Союзу, де от така агітація вулична, так, і от такі от банери так само панували абсолютно у зовнішньому просторі. І зараз бачимо, що от чекають Путіна. Такі плакати повитягували, на кожному стовпі повисіли. Краще би Путін безпосередньо висів на цих стовпах або на одному із них. Але якраз пишуть і західні видання, власне, і російські, про те, чого ж очікувати від цього візиту Путіна до Пхеньяна, до його дорогого партнера Кім Чен Іна. Російський диктатор Путін рушає до КНДР якраз на тлі повідомлень про те, що Північна Корея нарощувала останнім часом поставки боєприпасів до Росії. І йшлося буквально про багатомільйонні масштаби такі поставки снарядів, боєприпасів, які потрібні були для російської артилерії на фронті. Ймовірно, що Путін хоче продовжити таку співпрацю. Наразі зараз, за словами помічника Путіна Юрія Ушакова, програма візиту диктатора російського до Пхеньяна буде дуже насиченою. Це ми цитуємо, власне, Кремль. У складі російської делегації буде перебувати і міністр оборони новопризначений, відносно новопризначений Андрій Білоусов. Шойгу вже не їздить нікуди. У нього зовсім інший статус тепер у російській цій верхівці, так званій еліті. Ну, а от Білоусов поїде знайомитися з новими партнерами до Пхеньяна і нарощувати з ними співпрацю, власне, передачу боєприпасів. Це те, що цікавить якраз росіян у Північній Кореї. Снаряди, можливо, ракети різноманітні, які Корея передавала, Північна Корея, завжди треба уточнювати, передавала на Москві, передавала Росії. І от також зі Сполучених Штатів є реакція. Там Джон Кірбі, якраз представник Ради національної безпеки, заявив, що в Вашингтоні стурбовані зміцненням співпраці між Росією і Північною Кореєю. Кім Чен Ін, нагадаємо, відвідував Росію із 12 по 17 вересня 23-го року, тобто відносно нещодавно. Пам'ятаємо, їхав він бронепоїздом, так це заведено у північно-корейських диктаторів, ще з діда-прадіда, що називається. Всі їздять бронепоїздами через Далекий Схід до Росії, ну і його там водили, навіть Комсомольську на Амурі показували російські ці новітні винищувачі Су-57. Хотіли росіяни похвалитися своїми досягненнями у оборонпромі. Ясно, що продавати в Північну Корею вони ці літаки не будуть, оскільки самим бракує, тим паче українські дрони вже ці Су-57 потихеньку почали палити. Ну і от тоді, за підсумками того візиту Кім Чен Іна осіннього, вересневого до Росії, не було підписано між сторонами жодних офіційних домовленостей, угод, і не повідомлялося про те, що якась двостороння співпраця в військовій сфері триває, буде розвиватися і так далі. Західні ЗМІ тоді повідомляли, що Кім міг вести переговори із російською владою якраз щодо двосторонньої співпраці в військовій сфері. Ну, не даремно йому літаки показували, однак якраз до офіційних документів жодних підписано не було. Ну і також у нас з'являлися повідомлення із Південної Кореї від Міністерства оборони цієї держави, де міністр оборони Шин Вон Сік у розмові з журналістами Bloomberg якраз заявив, що КНДР відправила останнім часом до Росії понад 5 мільйонів снарядів для артилерії. Йдеться про 23-й рік, очевидно.
Ну і також було підтверджене використання цих боєприпасів, як снарядів, так і ракет північнокорейських, уже американськими розслідувачами та іншими осінтерами, так званими, які аналізують відкриті дані, сотні супутникових знімків і портів, і залізничних станцій, де якраз було зафіксовано активізацію руху вантажного із Північної Кореї. Вони там у контейнерах величезних, очевидно, що перевозили боєприпаси, різноманітні, розвантажували їх якраз у російських уже портах. Ну і згодом вже були знайдені також уламки, різноманітні фрагменти північнокорейських боєприпасів навіть на території України. В першу чергу ми про ракети говоримо в цьому сенсі, але бачимо, що є дані і про мільйони снарядів, які були передані росіянам із Північної Кореї. Без цих снарядів Росія, звичайно, не могла би підтримувати доволі активний такий наступальний темп свій на фронті, який фактично із осені якраз і розгорнувся. То восени, у вересні Кім Чен Ін відвідав Росію, і фактично у вересні-жовтні росіяни розкочегарили свій наступ і на Донеччині, і на інших ділянках фронту, який от подекуди і частково триває і зараз. Зокрема, на Покровському напрямку ми це бачимо, спроби у Вовчанську, на півночі Харківщини атакувати. Все це без північно-корейських снарядів було би абсолютно неможливо і немислимо, оскільки росіяни не можуть самі собі стільки снарядів виготовляти, аби підтримувати темп роботи своєї артилерії. Якщо ми вважаємо, що росіяни десятки тисяч снарядів щодоби використовують, навіть от такі більш-менш моменти затища – це 10 тисяч снарядів, то от 5 мільйонів від Північної Кореї – це більше, ніж на рік у таких темпах. Відповідно, без цієї підтримки Росія абсолютно би втратила ті свої позиції на фронті, які зараз намагається утримувати.